2016 рік був проголошений президентом України роком англійської мови. Аби все більше українців, зокрема буковинців, забажали опанувати цю іноземну мову, освітяни доклали чимало зусиль. Зокрема, поєднали ігрові та навчальні методики, також збільшили кількість мовних таборів. Якщо у 2015 році таких було більше 50, то у 2016 році на Буковині запрацювало понад 150 літніх таборів. Ви бачите, в скільки разів зросла кількість цих таборів, де діти працювали разом з своїми вчителями, з волонтерами, чули безпосередньо носія мови, і, звичайно, це впливало, можливо, за тих 2 тижні не скільки на якість володіння, як стимулювання до того, що мову треба вивчати. Протягом року, що минає, вдалося також покращити матеріально-технічне забезпечення навчальних установ Чернівецької області. Тобто кошти виділені були на кращі заклади в області. Це 3 мільйони 80 тисяч на 33 заклади, які використані для оснащення і в тому числі кабінетів англійської мови. Чимало волонтерів приїхали на Буковину, аби допомогти українським школярам, студентам, чиновникам та загалом всім охочим покращити рівень знань мови. Адже, щоб досконало володіти англійською, надзвичайно важливо спілкуватись із носіями мови. Одна з них – представниця Корпусу миру США Ніколь Дінтіна, каже, чимало чернівчан спілкуються англійською мовою, і це тішить. 9 з 10 випадків люди реагують англійською мовою, тобто досить гарно володіють мовою. Навіть опісля завершення року англійської мови і освітяни, і волонтери Сполучених Штатів Америки Ніколь радить продовжувати вивчати мову і не боятись помилок. Завжди говорити, говорити, говорити англійською, не боятись і ніколи не боятись робити помилки, бо через помилки вдосконалюється мова. Оля Андрійська, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».